півгодини їзди від нашого дому знаходиться таке цікаве місце, називається Tiny Town and Trail Road. Тут надзвичайно багато цікавого для дітей і для дорослих. Ось це будинок сімейки Адамсів. Там далі ще будиночки. Останнім часом Настя захоплюється поїздами, паровозиками. І тут також є маленька залізна дорога. Ось на станцію приїжджає паровозик. Зараз ми на ньому покатаємося. Вартість для дорослого $3. Цікаво, що цей паровозик дійсно паровоз. Паливом для цього паровозика є вугілля. Ми поїхали, да, Настюш? Ми зайняли перші місця. Привет. Махай, привет. Це невеличкі будиночки, такі цікаві. Машинки, магазини. Дякую.
мостик. Маленький аеропорт. Взлетна полоса маленькая. Велику увагу тут наголошують і на сайті, і на вивісках, що обслуговуванням цих парових двигунів в паровозиках займаються волонтери. Ось ближче ці домики маленькі, знаменітні магазини, от квітковий магазин. А тут... Тут суд. Ага. Також цікавим являється те, що багато, може і всі з цих маленьких домиків являються зменшеною копією справжніх будівель десь тут, в Колорадо. Ось будиночок, щоб придивитися ближче. Тут є штори, столики, навіть ванна і горшок з квітами. Вау, який домик! І він також є зменшеною копією такого, який існує насправді. Ось, там навіть різдвяна ялинка. Так, ось це школа. Вікна, звісно, брудні. Настюшці сподобався ось цей домик. Також тут є маленькі лавочки. Розмір Настюшки. Настя, дивись на маму. Настюш, дивись на маму. А так цей перевозик виглядає із сторони. Ось це церква з вітражами. Також лавочка. Тут є навіть в'язниця. Настя! Настя, скажи хай! А ось тут знаходиться точна копія, зменшена, звичайно, White Fence ферми. Пишуть, що тут і криша, точно така ж, і вікна, віконні рами, що все точно-точно повторює оригінал в зменшеному вигляді. Тут вітряний млин є. Завжди багато діток
дочекалися, щоб Настя також вилізла. Які цікаві доміки. Насті тут дійсно подобається. Настунь! Пішов дощик, а Настюшці все одно. Вона собі бігає, грається. Поки йде дощ, ми влаштувалися під деревом. Влаштували невеликий перепис. А Настюшка в цей час все одно бігає під дощиком. Настя? Настя. Взагалі тут два паровозика. Один працює на вугіллі, а один дизельний. Вроді нам дуже тут сподобалося, дощ нас трошки прогнав, але я думаю, ми ще повернемося.